Допомагав окупантам захоплювати литовище Сімферополя. На Херсонщині затримали колишнього українського військовослужбовця, який був бойовиком в так званій самообороні Криму і допомагав Росії захопити півострів. За словами джерел у правоохоронних органах, затриманий Валерій Миколайович. Слідство встановило, що він ще в 2011 році отримав російський паспорт. Наприкінці лютого 2014-го долучився до бойовиків так званої самооборони, де допомагав окупантам захоплювати стратегічні об'єкти, зокрема аеропорт Сімферополь та об'єкти Кримаероруху. За даними слідства, колаборант був причетний до блокування території литовища та злітно-посадкової смуги, щоб завадити приземленню літаків, що прямували з материкової України. Також, володіючи відповідними знаннями з управління авіаційними польотами, підозрюваний надав військовослужбовцям держави-окупанта інформацію щодо управління системою навігації з переміщення повітряних суден над територією півострова. У тому числі допомагав приймати та відправляти російські військові літаки, якими переправлялися військовослужбовці РФ до півострова. Наразі Херсонським міським судом Херсонської області задоволене клопотання прокуратури автономії та обрано підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 594 750 гривень.